Її пісні – таємнича сила, що відкриває серця слухачів до її музики. І у 2020-му Україна матиме можливість заспівати з нею знову. 16 квітня – Палац спорту. Найкращі треки з останнього альбому «Heart to Mouth» і всі хіти. 16 квітня. LP з єдиним концертом у Києві. Живий звук. Квитки на аншлаг.ua.